Сьогодні я маю честь представити низку нових онлайн-сервісів, які ми розробили спільно з нашими колегами з Державного агентства з питань електронного урядування, які є надзвичайно затребуваними і мають величезний попит серед українських підприємців і українських громадян. Це реєстрація фізичних осіб підприємців в режимі онлайн. І дійсно зараз і на сайті онлайн-будинку юстиції, і на нашому урядовому порталі стало вже реальністю сьогоднішнього дня в повноцінному режимі можливість зареєструвати в онлайн-форматі ФОПа, тобто фізичну особу підприємця. Так само ми сьогодні даємо доступ до такої послуги, як реєстрація змін до відомостей щодо фізичної особи підприємця. Це надзвичайно важлива послуга, яка має десь в середньому 500 тисяч в рік запитів від українських підприємців. І третя послуга для фізичних осіб підприємців, яка стає зараз доступною, це припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця. Для того, щоб не стояти в чергах з документами і просити бюрократів, щоб закрили вашу компанію або вашого ФОП, зараз таку можливість ми даємо на нашому онлайн-порталі. Що стосується юридичних осіб і компанії, ми так само даємо можливість онлайн-реєстрації юридичної особи. Ця послуга стає загальнонаціональною, ви можете зареєструвати свою компанію через сайт, через урядовий сайт або через сайт онлайн-будинку юстиції. І ще одна послуга, яка так само має величезний попит, це внесення відомостей про юридичну особу до єдиного державного реєстру. Це теж сотні тисяч підприємців, які раніше стояли в чергах, які приходили до СНАПів. Зараз це можна буде робити, не виходячи з свого офісу чи квартири, через свій гаджет, через телефон, через комп'ютер –